так спілкуються тварини. У них є спеціальний голос, не то, що у нас. Они разговаривают по-своему, вроде они там пищат, например, как собака лает, а на самом деле она с кем-то там разговаривает. Звуками, например, мяу, мяу, гав и еще много чего. Своим языком. Они общаются с помощью жестов. Коровы мычат, чтобы другим передать что-то. Коровам или другим животным. У каждого животного свой язык, и они вот так разговаривают голосом нечеловеческим, своим. У кого-то разное они говорят. Кто-то там, например, кукареку, кто-то там гав-гав, кто-то там мяу-мяу. У них есть свой язык, и они общаются по своему языку. Например, как собаки и котики гавкать и мявкать, мурчать и вертеть хвостом. Звуками и радиосигналами. Например, муравьи, у них есть специальные волосы, которые их... передают то, что они хотят, там, например, на нас нападают, они какие-то там сигналы подают, и вот так. Приватний комплекс безперервної освіти «Школа Ейдас» – це ексклюзивний інноваційний підхід до освіти. В Ейдасі кожен учень розвиває свої таланти і внутрішні ресурси – пам'ять, творче мислення, високий рівень знань з предметів, психічне та фізичне здоров'я. Професійна педагогічна команда втілює мрію батьків про успішне сьогодення та майбутнє їх дітей. Саме в Центрі інтелектуальної творчості та дитячому садку «Ейдас» протягом багатьох років доводять, що неталановитих дітей не буває.